Вот. І тут, от я ж кажу, що така ситуація, що влада, власне, поки що суто формально підійшла до використання духу того закону і норм тих закону, які там є. Тепер дуже важливе питання – це стосовно так званої інформації, не обмеженої інформації, а інформації з обмеженим доступом. Це дуже важлива принципова різниця, тому що закон, я ж кажу, ще раз виходить з презумпції відкритості будь-якої інформації. Так от, знову ж таки, десь приблизно, ну, по моїм попереднім оцінкам, десь приблизно тільки 30 райадміністрацій звернули на це увагу. Справа в тому, що відповідно до цього закону, який змінив підходи до визначення інформації з обмеженим доступом, відповідно до цього закону повинні були бути змінені регламентні документи, які визначають оці обмежені доступи. А по-друге, вся інформація, яка накопичена в цьому органі влади або самоврядування, вона повинна була переглянутися по новому алгоритму. І знову ж таки всі грифи для службового використання, там секретно, таємно, повинні бути були переглянуті. Значить, ситуація така, що десь приблизно 30-40, можливо, відсотків райадміністрацій видали відповідні розпорядження про службу, ну, про... Переглянули? Да, ні, вони не переглянули, вони тільки видали ті нові критерії, які на їх погляд, значить, відповідають новим вимогам закону. У нас поки що якраз працюють експерти над тим, щоб зробити аналіз, бо тут, вибачте, треба теж обережно підходити до цього. От. Але, тим не менше, основна кількість цих розпоряджень – це під кальку з одного образця. От, я поки що не буду робити узагальнюючих випадків, просто наведу декілька прикладів. Наприклад, інформація для службового використання вважається інформація узагальнюючих показників соціально-економічного розвитку. Власне, по-перше, ми це і так бачимо, їх публічно оприлюднюють, чому вона повинна бути. А по-друге, в чому саме тут є таємність і те саме. Окрім того, ну ще з таких багатьох тих, хто видав такі розпорядження, міститься гриф, ну, присвоєння грифу для службового використання для карт у координатах 42-го року з масштабом 1 до 100 тисяч. Справа в тому, що ці карти вже, я не знаю, років 5 чи 7 гуляють в інтернеті, в вільному доступі, яка необхідність зробити цю інформацію для службового використання, теж не зрозуміла. Але експерти будуть працювати, громадські експерти будуть працювати, будуть намагатися знаходити злади і порозуміння. Якщо не знайдуть, тоді будуть використовувати інші законом дозволені способи для того, щоб все-таки привести оцю дуже серйозний шмат інформації до тих вимог, які є в законі. Скажіть, що треба людині зробити, щоб на її запит інформаційно відповіли та ще й сказали правду? Ну тут от ви дуже слушне питання задали. Чому? Тому що цей закон вимагає певної компетенції не лише від чиновників, а саме від громадянина. Чому? Тому що він має запитувати саме інформацію, а не припинити певні дії. Якщо стосовно показників соціально-економічної діяльності, він може лише поцікавитися, якими вони є, а не запитувати, чому вони такі погані або низькі. Тобто правильно треба оформити свій запит? Ви знаєте, у законі навпаки спрощена процедура запиту. Він може бути і усним, і телефоном, і факсом, і поштою, і письмово особисто наданий, і навіть електронною поштою. І як ви бачите у той статистиці, яку ви наводили, дуже багато десь третина запитів надходять до органів нашої міської влади і обласної державної адміністрації. Імейлами. Саме імейлами, так. Тому людина може звернутися будь-яким зручним для неї способом. Що має бути вказано у запиті на інформацію? Це, по-перше, прізвище, ім'я по батькові громадянина, який звертається, місце його проживання. Загальний опис інформації, яка йому потрібна. Тобто йому навіть вже не потрібно вказувати номер документа або номер прийнятого рішення. Тобто він просто описує ту інформацію, яку він вимагає. Ну і якщо це письмовий запит, то підпис і дата мають бути. Якщо це запит телефоном, то цього вже і не потрібно. Термін відповіді 5 днів. Раніше журналісти принаймні чекали 30 днів. Це революційні такі терміни, строки? Так, да, вони суттєво скорочені, але все ж таки він може бути подовжений до 20 днів, якщо ту інформацію, яку ви шукаєте і запитуєте, вона міститься у багатьох документах або вимагає опрацювання великої кількості інформації. Ну, наприклад, вам потрібно знати, як фінансувалася там дитяча поліклініка протягом 10 років. Отже, чиновнику потрібно буде звернутися до бюджетів 10 років, щоб надати вам саме цю відповідь. Але вони мають це зробити і попередять вас за 5 днів, що... Вибачте,
почекаєте 20 днів, ми мусимо обробити великий шмат інформації. Ще тут стосовно строків, ще не треба забувати, що деяка інформація навпаки ще менший строк. Це інформація 48 годин. Тобто та інформація, яка стосується загрози безпеці людей, яка стосується якихось екологічних питань, там взагалі строк обмежений 48 годинами. Але треба, коли ви запитуєте інформацію, посилаєтесь на цей строк, дуже ретельно підійти до обґрунтування саме, чому ви вважаєте, що ця інформація повинна бути оприлюднена по скороченим строкам. Коли ви подавали запити, вам вчасно відповіли в 5 так. днів? Ну, чи там ні, там трошки збільшений був термін, бо справа в тому, що тут дійсно йшла мова про інформацію не конкретного акту, треба було узагальнити певні агрегатні показники, і тому вони просили це. Але в нас не було необхідності отримати її сьогодні на завтра. Наскільки я розумію, чиновникам не обов'язково оприлюднювати документи, просто надати інформацію. Так, у законі, до речі, сказано щодо обмеження інформації, що обмеженню підлягає саме інформація, а не документ в цілому. Отже, якщо ви запитуєте певну інформацію, і вона міститься у документі, де є таємні відомості, вам можуть надати ту інформацію у цьому документі, яка не підлягає цьому критерію, тобто не містить таємницю. І при цьому дуже важливо громадянам пам'ятати про те, що вони мають запитувати ту інформацію, яка є саме у веденні цього органу влади. Тобто, якщо ви звертаєтесь до обласної державної адміністрації, з вимогою надати копії рішень міської влади, то це вже буде нонсенс. Вам дуже справедливо відмовлять у такій інформації, посилаючись на те, що це не в нашому веденні. Отже, громадянину потрібно не лише знати, як оформити запит, тим більше, що ця інформація є на сайтах, а і саме повноваження органів влади, чим вони саме займаються, чи звертається він до цього органу, чи може цей орган йому допомогти. Відповідальність чиновників за ненадання інформації. Вона є дисциплінарна, вона є адміністративна, в тому числі і кримінальна, і цивільна. Тобто тут майже всі можливості захисту прав громадян передбачені. Я хотів би ще трошки повернутися до питання оформлення, знову ж таки, з практики. В більшості розділів тих, які створені були по доступу до публічної інформації, міститься так звана інструкція щодо складання і, там, і так далі, і так далі, і так далі. Я прошу громадян звернути увагу, що законом не передбачено якісь обмеження. Якщо інструкція містить якісь положення, які протирічать закону, то тут діє закон. І, власне, громадянин не зобов'язаний керуватися тою інструкцією, яку розробив відповідний орган виконавчої там, чи певної влади, на своєму рівні. Головним тут є закон. Далі, значить, ще тут таке питання стосовно запитів до інформації. Ви можете, якщо ви звернулися до певного органу, ну, припустимо, до обласної адміністрації, а цією інформацією є розпорядником якесь із управлінь, то якраз в цьому випадку, в одній владній вертикалі, обласна адміністрація повинна вам переадресувати цей запит по тому органу, тому відділу, в веденні якого є ця інформація. Тобто ми не можемо звертатися, вірніше, не логічно буде звертатися до обласної ради стосовно справ міської ради, але якщо в обласній раді є підрозділ, який цим займається, то він повинен відповісти на цю інформацію, надати повну відповідь. Тепер ще я те саме скажу стосовно відповідальності. Значить, стосовно таких... Штраф з власної кишені чиновник сплачує? Якщо він буде притягнений до відповідальності по адміністративним, то безумовно він повинен виплатити... Скільки це? Я не пам'ятаю ставки. Там, від 50 до 150 неоподаткових мінімумів. Тобто встановлюється така персональна відповідальність чиновника? Вона є, і до речі... Але її довести ще треба. Ну, тобто, треба... І до речі, навіть у новий закон... щодо протидії корупції, там вже віднесено ненадання запитів як на публічну інформацію в якості корупційної дії. Отже, чиновники, вони мають бути відповідальними за це. Як довести? Це таке питання. Я завжди раджу людям, якщо вони вимагають цієї інформації, звертатися все ж таки письмово, а не через емейл, або факсом, або телефоном. Чому? Тому що це вже складніше довести, що ти звернувся. Тобто ви маєте довести факт, що ви дійсно зверталися, а не просто так от зателефонували про погоду порозмовляти з чиновників. І при цьому здебільшого доводити неправоту чиновника приходиться, якщо ви дуже зацікавлені, через суд.
І вже суд буде встановлювати, чи мала ця інформація суспільний інтерес, чи була корупційна дія. Але якщо ви дуже наполегливий громадянин, то дуже легко буде притягнути чиновника до дисциплінарної відповідальності. У Харкові поки таких випадків не було, щоб у суді хтось домагався ще правди. Не було. В Криму так, я знаю, що дві кримські газети оскаржують ненадання інформації чиновникам в суді. Ну, це їхнє право, цього ніхто не забороняє, тим більше ще є прокуратура, яка стежить за дотриманням законності в Україні. І десь громадяни звертаються і до прокуратури, кажучи, що не надаються їм питання. І вже тоді чиновник або орган влади в цілому має справу з цією структурою. При оскарженні прокуратури тут ще є один такий маленький нюанс. Якщо ви надіслали запит, не отримали на нього відповідь належну або отримали відписку якусь, то тут у вас уже, як кажуть, повинен шлях трошки роздвоїтися. З одного боку, ви повинні через ту ж саму прокуратуру вимагати поновлення вашого права, тобто таки надання цієї інформації. З іншого боку, ви маєте право оскаржити дії чиновника і притягти його до тієї відповідальності, яка є та сама. До речі, при зверненні до суду з позовами на якраз виконання цього, на невиконання, вірніше, цього закону, якщо у вас немає окремих майнових або моральних там додаткових позовів, то це невеличка пошлина 3,40. Всього 3,40 ви повинні заплатити за подання цього позову. Зрозуміло. І ж таке питання наостанок таки, чи допомагає він взагалі цей закон українцям зараз? Безумовно, але громадяни мають, скажімо так, підвищувати і власний правовий рівень. Тобто знати, що вони мають це право, по-перше, по-друге, використовувати його все ж таки грамотно. Тобто звертатися до правильного органу, звертатися з дотриманням тих невеличких вимог, які містять. І, на жаль, на превеликий жаль, що проблема більшості українців в тому, що вони не цікавляться цією публічною інформацією. І коли вже в них виникають якісь претензії до влади, то це вже здебільшого і їхня вина також. Так, справа в тому, що закон створює умови, і ці умови, дійсно, можна сказати, за цим законом ми наближаємося все-таки до європейських стандартів, але тим не менше виконання закону – це справа саме громадян. На практиці як допомагає цей закон? Він допомагає вирішувати ті питання, отримувати інформацію. Припустимо, от один із яскравих прикладів. Ми всі знаємо стосовно лісопарку. От, але якраз завдяки запитам стало відомо, що велика частина території, огорожених зараз парканами в лісопарку, вона не має ніяких юридичних підстав для того, щоб там було огорожено. Тобто при перевірці встановлено, що міська влада не виносила ніяких питань стосовно цих територій. От вам уже і головна підстава. А далі це вже усунення цих порушень, це вже справа, як кажуть, окремо. Закон дав можливість ці порушення встановити. Закон дав можливість громадянам краще розуміти, де вони знаходяться, в якому стані вони перебуває влада, як наскільки вона виконує. Все залежить від громадян, які повинні проявляти свою активність не тільки стосовно своїх особистих питань, але взагалі для створення сприятливого середовища. Дуже вам дякую. На жаль, часу вже зовсім немає. Я нагадаю, що сьогодні говорили про закон про доступ до публічної інформації, який набув чинності у травні. Нашими гостями сьогодні були кандидат політичних наук Юлія Біденко і Тарас Фастівець, голова організаційної ради громадської організації «Поступ». Дуже вам дякую, на все добре і до нових зустрічей. До побачення. We'll be right back.